Це майстерність інформаційної роботи, але це не є майстерність дипломатії, насправді. Майстерність дипломатії – це імплементація плану. От чого майстерність дипломатії. Імплементація тут не те, що не очевидно, а я бачу проблеми. Бачу проблеми, а стосовно привернення уваги, да, це все є. Тепер частина, яку я не дуже люблю коментувати, тому що я вже це все пройшов. В Америці дуже сенситив, дуже чутливо і взагалі ставляться дуже погано, якщо інші країни або їх представники коментують дії політиків США. Це ніде не прописано юридично. Інколи і американці, і інші іноземці дозволяють собі таки критикувати так Україну, а там вони це не сприймають. Тут треба це брати до уваги. І що це значить? Це значить, від президента країни не повинно йти ніякої критики, а повинні бути тільки хороші слова від прем'єр-міністра, голови делегації. Все, що відбувається з критикою, має йти в роботі. В роботі, яка не публічна, і ця критика має бути спрямована на досягнення результату, якщо там є якісь проблемні моменти. Стосовно роботи команди Трампа або його особисто, це його стиль. Нічого тут дивного немає. Він використовує бізнес-стратегію. Я це вже бачив, і не перший раз це все відбулося. Тобто, ви звернули увагу на нетиповий стиль відмінити зустріч, призначити зустріч. Це все пояснюється дуже просто. Команда Трампа, до якої зараз, я бачу, повернулись деякі люди навіть 2016 року, вони використовують таку історію. Вони спочатку набивають ціну цій зустрічі. Ну, саме так це і виглядало. Так, вони набивають ціну, і Трамп це робить. Це бізнес-стратегія. Ти набиваєш ціну своєї позиції, потім, щоб від тебе залежало, буде, не буде. Ти граєш, це не дипломатичний протокол, так не робиться. В дипломатії це вважається інколи грою, яка не прийнята. Хтось каже про зеркальні стратегії, що коли буде потім ви так захочете, ми зробимо так само. Ну це, я скажу так, з американцями ми це не використовуємо, тому що Америка надто важлива. А от в цій ситуації зіграти, я вам дам приклад. Я так само був в такій ситуації, коли команда Трампа, коли ми хотіли зустрітися з двома кандидатами в свій час, вони так заплутали цю всю історію, так грали зі всім, що вони і хотіли зустрітись, і, значить, крутили так, щоб набити ціну собі, і пояснювали, де вони можуть зустрітися, в які дні. Тобто перенесли зустріч на 4 дні потім. А тоді, я вам нагадаю, в ті часи українці дуже критично ставилися, якщо президент країни в закордонному візиті більше там 3 днів. А це треба було бути плюс ще там 5 днів. І в результаті самі себе надурили, що називають. Це вже є, до речі, публічно вже в розслідуваннях різних написано. І коли у нас була погоджена зустріч з Трампом, то вони знову щось там почали переносити, щоб раніше Хіларі Клінтон. В общем, самі себе обдурили. Але тоді ця зустріч була потрібна обом сторонам, але не так критично, як зараз, наприклад. Зараз дійсно це дуже важливо, але, скажімо так, із-за того, що підігріли увагу. Важливо було отримати дозволи на удари, отримати допомогу, щоб не пропали ці гроші. Так, так, так. І це зробили. Важливо було з республіканцями мати на майбутнє, щоб вони голосували за наші пропозиції. Тут є проблеми. Тут серйозні проблеми, тому що можемо говорити, що нам прийдеться відновлювати республіканську підтримку. Бо позиція Трампа – це одне. Він може зіграти на виборах і так, і так. Він буде грати. До речі, ще один спосіб прийом Трампа – це взаємовиключне рішення. Він розхитує таким чином свого візаві, щоб… Це стратегія, почитайте в книжках по бізнес-стратегії. Почитайте книжку Трампа. Там все написано. Він писав, твій візаві на переговорах, бізнес-переговорах, має бути збитий з пантелику. Сьогодні так, завтра він заявив так. Але ж ті люди, які навколо нього, це така історія, якщо це, ми приймаємо всі ці правила гри, то для нас вони неприйнятні, бо ми слабша сторона, якщо він буде президентом. Да? Так з ним не можна вести себе тоді. Ну і він себе так не веде, коли президент. Так що, в принципі, я не бачу тут чогось нового.
Я бачу те, що наша делегація, мені здається, мала б підготуватись більше стосовно того, як можуть діяти різні групи. Наскільки я розумію, ніяких консультацій не проводили в Україні. Ну, принаймні, до тих людей, які мають цей досвід в період виборів, тим більше Трампа, не тільки до мене, інших, не звертались. Тобто вирішили, що от поїдемо і попали в, називається, в такий шторм, ідеальний шторм, да? І він тільки починається. Тому що я завершую цю частину, насправді не так важливо, хто буде президентом, з моєї точки зору. Важливо, в якій конфігурації буде влада американська, раз. Тобто, який буде Конгрес. Важливо зберегти підтримку республіканців в даному випадку. Тому що це голосування, якого у нас немає. У нас немає ні ленд-лізу, у нас немає ні бюджету, у нас немає ні пакетів, у нас немає на наступний рік важелів впливу будь-кого, Трампа чи Харріс. Ви випередили моє наступне запитання, насправді. Так, те, що нам виділили ці 8 мільярдів, це, звісно, добре. Але так, насправді дуже непокоїть, що немає. Ні, не розробляється новий законопроект, не розробляє, нічого не говорять про ленд-ліз буквально публічно. Війна не закінчиться завтра. Вона не закінчиться зі зміною президента в січні, коли Байден залишить свій кабінет. Тобто стратегія така, що складається враження, що нас схиляють до перемовин, причому в досить таки короткому проміжку часу. Це вже не секрет. Американська сторона через своїх експертів високого рівня, які приїздили в Україну, і шукали виходу, як вплинути на президента Володимира Зеленського з точки зору, щоб його позиція змінилась. Вони хочуть, вони хотіли, щоб він приїхав в Вашингтон з концепцією перемир'я. Не з концепцією перемоги, а з концепцією, яким чином в цих умовах, коли вони не готові багато років вперед виділяти по 100 мільярдів щорічно, а це мінімум, який потрібен для балансу з російськими витратами, 120 мільярдів Путіна на наступний рік. Ну, не Путін, але режим його поставили. Попри падіння соціальних оплат, всього. Це, до речі, перший раз дуже такий кардинальний крок, і я думаю, що вони йдуть ва-банк. Причому це показує, що в них теж все непросто. Ну, але і наші партнери кажуть, ми не готові наступні 3-5 років вам по 100 мільярдів виділяти. Але в іншому випадку їм доведеться виділяти ще більше, якщо Путін піде політики далі. Політики живуть коротким періодом часу. Це треба нам визнати. Політики живуть виборами, політики живуть максимум розумінням 4-5 років. І то вони думають на наступний рік. Трамп живе зараз, повірте мені, місяць. Все. Він не живе, днями він живе. Йому треба перемогти будь-якою ціною. Бо по великому рахунку це його виживання. Якщо він програє, це за ним потім будуть бігати дуже багато. Не так, як в Україні за опозицію, але все рівно. У американців там теж є такий настрій доганять попередників. Так що це багато в чому, якщо говорити про Америку, це, скоріше всього, плебісцит стосовно Трампа, а не вибори, от як я його бачу. Тобто, чи погоджуєтесь ви, що Трамп прийде і дійсно буде інший стиль, або ви все-таки думаєте, що краще хай залишаться демократи і будуть. От це так розглядається. Не розглядається в контексті лідерства, тобто зовсім по-іншому ці вибори. Так от у нас проблема в тому, що ми продовжуємо розглядати це так, як це було би раніше. А я вам скажу, може бути такі ситуації непередбачувані. Ну, наприклад, мій прогноз, що якщо розрив буде не в голосах, я маю на увазі, скільки бюлетеней, да, там Хіларі Клінтон виграла 3 мільйони, а у Waters виборщиків, якщо цей розрив буде маленький, то буде дуже турбулентна ситуація. І до чого вона призведе, я навіть не виключаю. Ну, я не хочу говорити, що це буде, просто щоб не сприйняли глядачі, що це прогноз такий вже. Але я не виключаю, що може бути варіант, коли 20 січня, коли ви сказали, ну, інаугурація президента, буде третя особа очолювати США. Може, це ніхто не сказав такого? От шанси такого сценарію я оцінюю в 15% на сьогодні. Що це буде не Трамп і не Гарріс. А це буде лідер або лідерка більшості в Палаті представників.